хлопці, який зайшов у корчму, яка знаходиться зараз Ратушний, погуляв вельми добре, як ви пам'ятаєте, вийшов із цієї корчми і глядіть, а город змінився. Провалился в часе, так, провалился в часе, глядеть, а город изменился. Ну и он в шоке, потому что на внешней разнакомости практически нету, а лишь только небо не изменилось, и вот с этого часу есть такая добрая песня «Солнце нам допоможе, и оно любит нас». Да? У нас такая версия. Чому його власне саме цікаво, що цей турист, який заблукав, і він був один на вулиці у той момент, і він був один, і хто побачив, як ангел на ванним зустрілися, і він прийняв весь апокаліпс на себе, домой закаменел. Туристичная инфраструктура. И самое главное в этой справе – это прибиральні у потрібний час, у потрібне місце. Так ось аднойчы один з турыстаў меў патрэбу наведаць гэтую установу. Ён звярнуўся да мясцовых жыхароў, і тыя направілі яго на Савецкую плошчу. Ну, усе ж ведаюць, што там калісьці былі прыбіральні. Але небарака шукаў, не змог знайсці, застыў у позе цярпення і акамянеў. Я сапраўды вельмі добры гэты вечар. Я не ведаю. Я зачитаю, можа, на пачатку не сваё, буду сціплай, пра якога, мажліва, бачу, не прачытаю, мажліва, рабіць фота жабы самы дзіўны помнік турысту. Малады чалавек. Помнік, пра якога мажліва рабіць фота жабы. Так. Суседка жанчына написала «Провинциал у королевским город». Когда вы знали задание, я вам сказала, что я в этот приезд просто шла по улице, звонил телефон, а я проходила в этот час, иду, и я так раптом, и так интуитивно поднимаю голову, о! Я его не бачила. И мне пришла думка Карткевич, о! Я приземлился в Городні, питальник и кличник. Он дочекался апокалипсиса. Жил в далеких глубинах тайги. Жило храброе племя туристов. Вот. Ну да и дошли чутки, что конец света все-таки будет. И вот это вот маркер, что про него, который повернуться. Один из них все-таки собрался, дошел до города. Стоял, чекал. Дочекався і не повернувся. Було щось незрозуміло, що Олівєр Пригожин явно захоплення. Но конец света надышел для того, кто в принципе его читал, его верил. Побачив вживую, тому що той же Руслан Шмат писав про це. Ви ж, напевно, ведаєте, що це всього тільки древляна копія такого металу, естественно, Иркутску. І я хотів для себе просто зрозуміти. Ну, зрозуміло, як керувалися влади, на що вони поставили. Да? Дешево і сердито зробити ось не читатися, щоб ось там і туристи. Але в Городні речі таким чином чаровним робляться, що символи набувають своє значення. Танк Т-34 вже ніколи не визволяв Городню в 1944 році, там не було танків. Один раз, коли танки удельничали в добывании Городні, це вересень 39. Саме цікаво, що там стоїть викладено там, де поліє, що правда інший танк. Так ось з цим древляним хлопцем прикладно те ж саме, я уявив себе, на що він глядить, став побач. Ну, Амаль Аньола, там, побачимо, Аньола, таке враження, це чорний гумор, одразу. Той, хто не розуміє, ні, так, ось. І вельми близько також, що ви сказали. Я себе уявив, що це древляний хлопець, а може, вам це не хлопець, просто не зовсім зрозуміло, ось. Це, ну, я скажу свою версію, може, мене пробачте. Це та дівчина-мінер, яка в 61-му році взорвала Фаруэль. І вона глядить з захопленням, як... Вот с одного боку, памятаете, да, вот чудовная легенда. Приехало молодое девчонка, такое чаровное. Никто не брался за фару, бо ведал, что это все, да. А она зробила свою працу на 100%. Эта фара за один раз она взлетела. И он стоит такое захопление. Ну, Тион.